Українського добровольця на фасаді коледжу фізвиховання відкрили анотаційну дошку колишньому учневі і викладачеві, 42-річному Роману Круховському. 23 роки Романа пов'язували з коледжем. Студент, викладач, голова циклової комісії. Чому пам'ятна дошка тут? На другому поверсі спортивний зал, де і навчався, і працював Роман. Був одним із кращих голів. Ми пам'ятаємо, завжди посміхнений. Таке враження, що він ніколи не сумував. Навіть в одному із залів єдиноборств, комісія, яку він очолював, є лозунг рицарів. Життя короткоплинне, позор і слава вічні. По-друге, стосується його. Віддати шану Роману зібралися сотні людей. І ті, хто знали його як спортсмена і викладача, і ті, чиї інтереси він відстоював як мер Тлумача. І, звичайно, найрідніші. Відтоді, як її коханий на Донеччині віддав життя за Україну, минуло 8 місяців, а його дружина Ірина досі не може прийти до тями. Найскладніше, напевно, знаєте, коли встаєш зранку, коли ти спиш, ще ніби спиш, а встаєш зранку і ти вже думаєш, що знов цей день, як я маю його прожити. І знов без нього. Ти просто живеш вже в цій реальності, все розуміючи. І саме важче – це просто от роздумувати, що буде далі, от майбутнє. Я його в майбутньому зараз, чесно вам скажу, я його не бачу. От колись, коли я дивилася в майбутнє, ми завжди були разом. Зараз дорога там просто я. Але він завжди стоїть ззаді мене. Я це відчуваю. Відчуваєш? Я відчуваю це. І, напевно, от зараз я говорю, він сидить там на хмаринці і посміхається так, як завжди. Сильною, каже жінка, вона має бути заради двох синів. Обоє пішли татовою стежкою, займаються спортом. І для обох загибель найріднішої людини стала болючим ударом. Я пам'ятаю, через кілька днів малого, у меншого, на щиколотках рани. Я щось не могла зрозуміти, від чого це. А він так бив грушу і бив стіну дитина. Йому було дуже важко. Малий, старший, він при мені не плакав. Він виходив за будинок, собі там плакав. Насправді діти, напевно, виявилися сильніші за мене. Вони мене обіймали, вони мене, розумієте, цілували. А старший Андрійко, маму, все буде добре. Я все пам'ятаю, що тато мені казав, все буде добре, не переживай, я тобі поможу. З 2014 року, початку російсько-української війни, 16 випускників коледжу фізвиховання загинули за українську незалежність. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.